Річниця повномасштабної війни в Україні в Миколаєві вшанували пам'ять загиблих. 16 тисяч зруйнованих об'єктів на території Миколаївської області – такі наслідки агресії росіян через рік повномасштабної війни. Намагаються відновити своє житло та повернутися до мирного життя історії людей, які повернулися в рідне селище на Херсонщині. 24 лютого 2023 року в річницю повномасштабної війни в Миколаєві поблизу будівлі обласної ради місцеві жителі вшанували пам'ять загиблих українців внаслідок російської агресії. Розпочали з промови, далі хвилина мовчання і спогади про початок минулорічного російського вторгнення. На акції, зокрема, був присутній батько загиблого на Донеччині військовослужбовця Дениса – Микола Гравченко. Він до цього вже в АТО був, 14-15 рік він на Донбасі воював. І зараз 8 березня зібрався, пішов в воєнкомат і зразу ж його в 79-ку, 5 травня. Нам подзвонили з військової частини і сказали, що при виконанні бойового завдання не повернувся з бою. Це найбільше перевірка. Я багато людей загинуло. Внук слідкував, шукав, слідкував, і він в Києві живе. І передали, що 8 загиблих з Лимана Донецької області направили до, в Дніпро на впізнання. І там опознав свого батька, мого сина. І поховали ми його тільки 25 жовтня. Такі акції ми будемо проводити і в майбутньому, постійно вшановуючи тих людей, які дійсно поклали своє життя за те, щоб Україна все-таки відбулася. Ми традиційно інформуємо через соціальні мережі, і хто, у кого є можливість, той підходить. 16 тисяч зруйнованих об'єктів на території Миколаївської області зафіксовані протягом року повномасштабної військової агресії Росії проти України. З них 10 тисяч – цивільні. Станом на 14 лютого відновлено вже близько 3 тисяч. Про це в ефірі телемарафону розповів Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Вот то падает? Да. Божечки, божечки. Вибухи у Миколаєві пролунали о 4:32. Російські війська ударили ракетами по Кульбакинському аеродрому. Начальник Миколаївського аероклубу «Ікар» одним із перших приїхав на місце та зафільмував наслідки атаки. Приблизно в 4 утра мені позвонила дежурна стоянки самолітів і доложила, що на аеродромі слышні взриви. Я швидко зібрався, сів на машину і приїхав на аеродром. Було видно, куди був прильот. Туди, к тому місту я під'їхав, побачив воронку, достатньо велику. З 6 ранку в місті люди займали черги до банкоматів, магазинів, аптек. На заправках скупчувалися автівки. Ближче до вечора 24-го та протягом дня 25 лютого з міста почали масово виїжджати люди, створюючи затори на мостах та прилеглих вулицях. Вже 25-го, здається, коли ми вирішили, прийняли рішення розводити мости, ну, нам отримали таку задачу. І ми відкривали їх один з розвідки, просто було тестування і так далі, що ми не могли зупинити кількість транспорту, який летів просто на те, щоб виїхати з міста. Влада закликала всіх по можливості покинути місто, готувалися до оборони. Оборонців міста забезпечували всіма необхідними засобами. 24-го за 5 днів нас приїхало дуже багато зброї там через, ну, від держави, скажімо так, КАМАЗами, яка була розсереджена і миттєво видана людям додатково до тої, яка зберігалася і була в розпорядженні частин. Тобто були і важка зброя, і техніка, і частини було артилерії, і таке інше. Це все було в наявності з завданням оборони, ну, якщо не місто, то точно своїх частин. В різних місцях збиралась територіальна оборона та пересічні містяни, які хотіли допомогти в обороні міста.
Одна з локацій – це була обласний палац культури. Тут теж збирались люди, які отримували навіть зброю на руки в самі критичні дні для Миколаєва, коли вже ворог майже оточив місто, коли вже на околиці вони виходили і розвідгрупами, можна так сказати, розвідку боєм проводили. Коли на підступах до Миколаєва вже була ворожа техніка, в місті готувалися до вуличних боїв. Ми готувалися до вуличних боїв на кшталт там Грозний, там 94-95. Думали, що буде просто тут місто вижжене, але ми його здавати не збиралися. В Софі ми розворачуємо точку, підвозимо матеріали. Всі, хто не хоче жити не в Україні, скажімо так, я прошу присоединяться, тому що це реальний путь спасти наш город. Надвечір 24 лютого в будинку офіцерів флоту почали збиратись миколаївці. Привозили та приносили пляшки, мастило, бензин, ганчір'я та виготовляли сотні коктейлів Молотова. 26 лютого волонтери миколаївського ДОФа почали будівництво блокпосту на Херсонському напрямку. Саме по тому напрямку була перша спроба російських військ заїхати в Миколаїв. І саме вони потрапили на цей перший блокпост. Там була вже наступний ранок, 27-му, вже перша підбита техніка. Жодна колона ворожої техніки не зайшла в місто. Було складно, але, напевно, ми були спокійні в тому сенсі, що оці перші дні випробувань, вони були достатньо жорстко відбиті. Росія зрозуміла, що тут так не вийде, як з Херсоном вийшло, що тут паніки нема, що тут і голова адміністрації каже, і ми тільки з кожним днем укріпляємось, і новими структурами, і новими людьми, які повертаються в Миколаїв. Тому неприречене місто було. Воно навпаки було приречене на те, щоб перемогти і відстояти себе. Від початку наступів на Миколаїв і вже тоді, коли російські війська були відкинуті від обласного центру, тривали хаотичні обстріли із реактивних систем залпового вогню. Миколаївці гинули на зупинках громадського транспорту, у своїх будинках, по дорозі з магазинів. Після того, як Збройні сили України відкинули російські війська вглиб Херсонщини, обстрілів у Миколаєві поменшало. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Суспільне новини. Миколаїв. У Центральному районному суді Миколаєва відбулось підготовче засідання у справі Кирила Стремоусова, якого звинувачують у виготовленні поширенні комуністичної нацистської символіки та пропаганді комуністичного націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Прокурор Олексій Куць сказав, що згідно з розпорядженням голови Верховного суду України, справи, які підсудні Херсонському міськрайонному суду, мають спрямовуватися до Малинівського районного суду міста Одеси та звернувся з клопотанням щодо передачі обвинувального акту до апеляційної інстанції. Суддя Сергій Медюк задовільнив це клопотання. 9 листопада 2022 року російські ЗМІ повідомили про загибель Кирила Стремоусова в автокатастрофі, але офіційного підтвердження з боку української влади не було. Помагають нам дуже добре і лісом, і стройматеріалами, і продуктами. Не обіжаємося на це. Мій будинок, слава Богу, цілий. Там трошки осколками побиті криша, а так вікна цілі. Харчування все привозять, і один магазин так виїзний сюди приїжджає, стоїть півдня з нами. І ми його скупляємося. 15 березня в тому році, як прилетів до нас самоліт, рознесло ці будинки. Перший раз. Так обстріли ми вже привикли були, вже знали, що летить, і знали, куди летить, звідки вилітає. А тоді самоліт в 6 ранку як прилетів, то ми вже дуже злякалися, і в той день ми зразу і виїхали, бо після того почався дуже ад. Стройматеріали потребує. Нам ось не видають нічого, бо в нас будинок згорів, ми йдемо як під нульову відшкодування. А відшкодування сказали не буде, бо в нас немає паспорта на хату. І ми тепер взагалі не знаємо, що нам робити. І доски нам не дають, бо нам не положено, дають їх кому ремонтувати. І сама я шукаю теж якихось волонтерів. Кожний вечір лягаєш і цілу ніч думаєш, що робити далі. Світло чекаємо, вже почали в нас світло робити, то вже надіємося, що казали, до квітня може зроблять. Так дитина ходить ось у пункт незламності, інтернет нам провели, Starlink, то сюди ходить кожен день на уроки онлайн. Бо
вода, це в нас теж проблема, тому що це хорошо, що в нас скважина вдома, і люди приїжджають до нас, нам треба і горючка, і якийсь інтернет, щоб дітки навчалися. Ну, це все таке, що воно, ну, тут не сладко. Дуже важко. Ми місяць почти просиділи у погрібі з дітками, то тікали 16 або 17 марта ночі, в 10 часов ночі, ще й попали під обстріл, машину обстріляли. Дуже, це дуже страшно. Це. Я навіть не хочу це вже вспоминати. Тому що вікон, дверей немає. В людей є, звісно, похуже. У нас ще більш-менш, що можна проживати. Ми були у Вінницькій області. Потім були в дочки в старшої в Одесі, в хостелі жили. А потім повернулися сюди, оце як звільнили Херсон, то ми вернулися сюди. Ну, дома, дом є дом. У першу річницю початку повномасштабного російського вторгнення у Миколаєві презентували новий поштовий комплект. Марка, два конверти і картка, об'єднані назвою ПТН-ПНХ. Керівник Миколаївської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков сказав кореспондентам Суспільного, що загальний тираж склав 1,5 мільйона марок. Презентацію та процедуру спецпогашення нової поштової продукції здійснили біля фасаду Миколаївського ліцею імені Миколи Аркаса. Це один із навчальних закладів міста, що найбільше постраждали від російських обстрілів. Єгор Косоруков пояснив, чому захід відбувся саме тут. Сьогодні ми випускаємо черговий благодійний випуск, кошти від продажу якого будуть направлені на поновлення закладів освіти. Якраз ми не випадково вибрали саме цей об'єкт. Дуже значні руйнування, стара будівля, заклад освіти, на жаль. Але спільними зусиллями вважаємо, що ми все поновимо, знову відбудуємо та все буде добре. Це першочергове завдання для того, щоб для розбудови нашої України, щоб в нас були діти освічені і поверталися вже скоріше до своїх навчальних закладів. До участі у процедурі спецпогашення запросили військовослужбовців, тих миколаївців, які у мирному житті викладали або навчалися, а нині боронять рідний край від ворога. Ольга Підгорна за фахом викладачка іноземних мов пішла добровольцем на службу до Збройних сил України. Це наше майбутнє наших дітей. Тому ми, хто залишились тут, вирішили будувати наше майбутнє саме в цій країні. Ми маємо її захищати, робити все можливе. Наш головний корпус також дуже постраждав. Зараз він не експлуатується. Ми чекаємо приблизно травня або навіть в квітні місяці вже будемо переїжджати, мабуть, туди і починати відновлювати не тільки корпус, але й навчання студентів. На поштовому комплекті використано малюнок, що створив на стіні напівзруйнованого будинку у селищі Бородянка Київської області англійський художник Бенксі. Ми можемо провести певні порівняння з дзюдоїстами. Ми знаємо, хто на нас напав, який вид спорту він обрав колись. Та ми бачимо на цьому малюнку, що дзюдоїст ще дитя перемагає вже, ну скажімо так, мабуть, професійного дзюдоїста, що і робить зараз Україна з Російською Федерацією. За процедурою спецпогашення усі запрошені розписалися на конвертах та поставили штемпель з напутніми словами на адресу президента країни-агресорки у скороченому вигляді. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.